Міст між селами руйнується, а ремонтувати його нікому. Волонтери зі США, які допомагають Україні від початку повномасштабного вторгнення, приїхали до Тернополя. Допоміг сформувати батальйон і вирушив з ним на передову. Вдова військового розповіла про чоловіка. Це місток через річку Гнізна між селами Баворів та Застав'ї Великогаївської громади. Металева основа заіржавіла, дошки прогнили та хитаються під ногами. Жителька Баворова Ольга Зубик розповідає, цей міст 20 років тому збудували жителі села власними силами. По ньому переганяли корів з одного пасовиська на інше. Зараз такої потреби нема, бо в селі з 90 корів залишилося дві. Сьогодні міст слугує переправою для жителів частини сусіднього села Застав'я, каже жінка. Люди сходять з маршрутки тут і от стежечкою йдуть, перескакують по цих. Тим більше, що зараз ще є потреба, у нас є тут в Баврові господарський магазин, ще люди ходять також і в господарський магазин сюди. Ну і тепер вже будуть ходити в продовольчий магазин, тому що в Заставі вже й закрили продовольчий магазин. Староста Баворівського округу Назарій Брегін каже, що до ремонту моста офіційно до нього ніхто не звертався. Крім цього, поруч за 600 метрів є інший перехід через річку, яким користуються більшість жителів Баворова та Застав'я. Село Застав'я і Баворів – це була, скажімо так, одна школа, одна парафія була. І таким чином вони скорочують собі шлях. Ну, але я вважаю, спокійно можна ходити цією кладкою, яка є безпечна. Житель села Застав'я Євген Заблоцький пригадує, колись постійно ходив через міст, який зруйнувався. Міст потрібен людям, каже чоловік. А куди будуть ходити? Мусять ходити на Баворів туди. Ну, лібузи навколо ходили, а туди через складку на Баворів ідуть, на автобусі. 75-річна Оксана Сеньків живе у віддаленій частині села Застав'ї. Жінка розповіла, повертається з Тернополя додому. Каже, раніше користувалася мостом, який знаходиться в аварійному стані. Зараз ходить через запасний. Якщо їде автобус, то нам не складно, але якщо б хотів скоріше трошки додому добратися, то мусиш йти через склад. Навколо йти, попробуйте стільки кілометрів. Там майже так, 3 кілометри дороги. А з сумками. Голова Великогаївської громади Олег Кохман, з яким ми зустрілися біля мосту, розповів, для того, аби прийняти рішення щодо цієї переправи, вивчатимуть ситуацію та думку місцевих жителів. За попередніми підрахунками, реконструкція мосту обійдеться громаді приблизно у 20 тисяч гривень, сказав Олег Кохман. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Олександр Ткаченко та Роман Заболотовський – волонтери з Америки, які з початку повномасштабної війни допомагають українським захисникам, приїхали до Тернопільського волонтерського центру «Я волонтер». Сюди надсилають допомогу з-за кордону. Олександр розповідає, коли почалася повномасштабна війна, українська діаспора в Детройті об'єдналася, щоб допомагати співвітчизникам. Допомагали, вже в принципі тоді ми не розуміли, кому ми будемо хтось відправляти. Спочатку ми просто почалася ідея з того, щоб відправляти гуманітарну допомогу. Ми її складали на складі, там є така компанія Standard Tracking, яка нам виділила склад в місті Детройт. Складали гуманітарну допомогу, потім ми перейшли до того, щоб допомагати вже військовим безпосередньо. Це вже виросло в якусь організацію. І з того моменту от ми познайомилися з Романом. Ми з'їздили до них в гості. З'їздили в гості подивитися, як вони працюють. Потім ми вже вирішили, чого ми будемо робити, то, скажімо так, окремо друг від друга, об'єдналися в одну команду. Зараз наша команда влилася в Help Heroes of Ukraine. Чому з Тернополем працювали? Тому що на той момент ми хотіли знайти якихось надійних партнерів, так, щоб нам потім не казали, де та вся гуманітарна допомога ділася. Кожні 3 місяці Олександр та Роман приїжджають в Україну, щоб поспілкуватися з бійцями та волонтерами тут. Від початку повномасштабної війни передали допомоги в Україну на суму більше ніж 61 мільйон доларів, каже Роман Заболотовський. Розповів, як збирають гроші на придбання необхідного. Різними шляхами збираються. Це від проведення концертів, різних заходів, благодійних вечорів, спілкування з
корпораціями, донорами. Збираємо кошти тільки в Сполучених Штатах і направляємо в Україну допомогу як для військових, так і для цивільних. Але фонд направлений на допомогу 95% для військових. Ми бачимо, що люди борються далі, але бачимо також, що мало людей доєднюється дуже. У нас така сама проблема в Сполучених Штатах, що люди, багато хто думає, що війна вже закінчилась. Війна не закінчилась. Координатор волонтерського центру Володимир Мосейко каже, домовилися з американськими благодійниками про подальшу співпрацю. Ми від них отримали біля 30 контейнерів волонтерської допомоги. Зараз ще два контейнери йде вже от в Польщу вони для наших військових і не тільки для військових, а там йде і медицина, і для дітей, і для переселенців. І ви бачите, тут є допомога для в шпиталі, для поранених хлопців. Основне, що вони приїхали, подивились про нашу роботу, як ми працюємо, як налагоджена в нас логістика і що куди попадає. Вони задоволені, саме основне, домовилися, що будемо співпрацювати. Працювати, допомагати, доки буде потреба. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У селі Загір'я Залозецької громади відкрили меморіальну дошку загиблому бійцю Руслану Остапіву. Дошку встановили на фасаді школи, де він навчався. Військовий загинув, захищаючи Україну 25 серпня цього року поблизу села Роботине Запорізької області. На той момент йому було 24 роки, і це наймолодший захисник з громади, який віддав своє життя за Україну, розповів голова Залозецької громади Андрій Нога. Родичі загиблого учні та вчителі школи й інші жителі громади поклали квіти та вшанували пам'ять бійця хвилиною мовчання. Староста села Загір'я Галина Кара розповіла, що Руслан Остапів був однокласником її доньки. Коли розпочалася війна з агресором, Руслан, не вагаючи, пішов захищати кожного з нас. Захищати свою маму, своїх братиків, сестричок, захищати своїх рідних, своє село, свою Україну. І поклав там своє молоде життя. В Руслана була кохана дівчина, у Руслана були мрії, у Руслана були плани. Він, як кожна людина його віці, він хотів одружитися, хотів працювати, хотів жити в рідному селі. У Зборові через випадок захворювання на гепатит А на дистанційне навчання перевели учнів другої школи. Про це Суспільному повідомив голова Зборівської громади Руслан Максимів. За його словами, таке рішення прийняли на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Минулого тижня у нас було виявлено випадок стосовно захворювання однієї з працівниць підприємства, яке в нас обслуговує нашу столову, тобто це не працівник школи, одного підприємства, яке надає послуги по харчуванні дітей. І так як це працівник харчоблоку, відповідно були залучені відповідні організації для того, щоб виявити причину, для того, щоб обстежити саму будівлю школи, харчоблоку і провести профілактику в самому закладі. Десь минулого тижня ми проговорювали дане питання, чи потрібно переводити на онлайн-форму навчання. Відповідно, обласна санстанція сказала, що поки що немає потреби, але сьогодні ми вирішили все ж таки зібрати комісію ТПТНС і обговорити дане питання. В ході обговорення було ряд вказано недоліків, що саме потрібно доробити в школі. Це потрібно доставити рукомийники, потрібно поставити додаткові кольори для того, щоб діти могли пити воду, відповідні дезінфектори. І для того, щоб виправити ті всі, будемо так казати, недоліки і щоб запобігти поширенню гепатиту цього А-вірусу, вирішили на тиждень часу зробити онлайн-навчання. Руслан Максимів каже, у цій школі навчаються приблизно 500 учнів. Наша освіта дала списки всіх дітей, всіх вчителів, і вони якраз цей тиждень спостерігають сімейні лікарі за станом здоров'я, відповідно, кожного працівника і кожної дитини. Нагадаємо, наразі це єдиний випадок захворювання на гепатит А, який зафіксували на Тернопільщині, каже епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев. Він розповів, як проявляється захворювання. Перебіг на перших етапах вірусного гепатиту А такий, що він може нагадувати любий стан від грипоподібного до симптоматики зі сторони шлунково-кишкового тракту, нудоти, блювоти, до болей в суглобах. Загалом цього року в області було 5 випадків захворювання на гепатит А. Наразі, каже Володимир Паничев, спалаху захворювання немає.
правоохоронці області вирішують питання про оголошення підозри сімом особам через незаконне виробництво і продаж сигарет. Про це повідомив заступник начальника обласного управління карного розшуку Михайло Шмиглик. Каже, провели одночасно 21 обшук у 4 областях України та вилучили 3 тонни тютюну, обладнання для його сушки і станки для виготовлення цигарок. Загальна вартість вилученої продукції та обладнання становить понад 1,5 мільйона гривень. Організували протиправні заробітки двоє братів-уродженці Коломийського району. Допомагали їм 5 осіб з Тернопільської та Чернівецької області. Вирішується питання про оголошення підозри усім учасникам злочинної групи відповідно до статті 204 та статті 199 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачено за цими статтями – ув'язнення до 7 років. Чоловік знав, що я дуже люблю квіти. Завжди, де би він не був, я кажу, в будь-якому полі, завжди нарве такий букет. Лози з тієї машини, бронежилет всього із тим букетом, такий мій Лі. Людмила Лі тепер щодня ходить на цвинтар, де похований її чоловік, полковник, заступник командира військової частини Сергій Лі. Він загинув 9 жовтня під час стрілецького бою в Запорізькій області. Він постійно в окопах з хлопцями на передовій. Постійно. Він вже в кінці важко йому було. Все-таки він не виглядає, але йому 60 років мало бути через півроку. Людмила Лі показує улюблену форму чоловіка, каже, його позивний був Брюс. Лі. Так собі придумали. Лі – прізвище, і вже так символічно туди був і Брюс. Батько Сергія мав корейські корені, мама ж з Росії, а сам він вважав себе українцем, розповідає його дружина. У 17 років він вступив в Сумське військове артилерійське училище, згодом завершив Київський університет оборони України. У 1998 році очолив ракетну бригаду. 24 лютого минулого року Сергій Лі вже був на пенсії і займався своїм невеликим бізнесом. Людмила розповідає, Сергій був гарним організатором і дбайливим лідером. Він підійде, він кожного запитає, чи тобі тепло, сухо, чи ти ситий. Через то він, як от на нього всі так і казали, що це наш батько Лі. Перш за все треба цінувати ближнього, беречи їх, любити, оберігати, берегти своїх дітей і жити в рідному колі. Нічого дорожче, виходить, що й нема. Коли полковник поїхав на фронт, Людмила через місяць поїхала за ним на запорізький напрямок і з того часу була з ним на передовій. Я ж по посаді кухар. Я не військова людина, але я дуже хотіла щось допомогти. Я все казав, візьми мене до себе. Він сміявся, що ти не військова, сиди вдома. Ну, але так я. Так, як я. Я кріп'ях причепилася і так стала військовою. Завжди сміявся, казав, що ти безбашена, не людка. Він завжди так ніжно говорив, казав, таку жінку, як ти, треба пошукати, що на другий кінець України, під пулі, під все. Я кажу, я нічого не боюся, нічого. Людмила показує фотографії, які зробила, коли була з чоловіком на лінії фронту. Завжди з усмішкою. Я кажу, який би він не був, але він постійно все усміхався. Це Юра, його син. Він приїжджав до нас в частину, він дуже багато допомагав, волонтерить. Жінка зберігає і амуніцію чоловіка. У липні 2023-го полковник Лі отримав перше поранення. Тоді, каже вона, життя йому врятував шолом. Військового розміру великий осколок, прорізало голову, але шолом хороший, надійний, врятував йому життя. Він залишився живий. Людмила пригадує, в останні дні перед загибеллю чоловік був спокійний і трохи понурий. Відбили штурм, ну, зв'язку я з ним не мала, я собі з штабом зв'язалася. Сказали, що він, напевне, залишиться на позиціях, тому що перехвату вроді мають знову штурмувати. Через трошки дзвонять, що Брюса поранили, везуть. Ну, не знаю, як до сьогодні триває слідство. На похороні, каже, підходили люди і розповідали, як полковник Лі неодноразово рятував їм та побратимам життя. Він скільки захистив людей з собою. Вони були, був такий випадок, що вони попали в оточення. Їх так взяли, майже рота була в оточенні. І якби не він тоді, їх би не, вони б не вийшли. Людмила показує кухню, яку разом облаштовували з чоловіком і в якій любили разом готувати. Каже, мали багато планів. Після війни полковник Лі збирався зробити вдома музейний куточок, аби діти і внуки пам'ятали, як українці здобували перемогу. Тепер, каже, потрібно втілювати плани самій. До скорої перемоги. Слава Україні! Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.